год рождения, так, ну, если через скло, если приблизить, то можно буде як-то прочитати. Сергій Садковий із Дергачів показує медальйон свого двоюрідного діда Михайла Гончаренка. Той загинув під час Другої світової війни. У скрині поряд – останки фронтовика, їх торік розкопали під Санкт-Петербургом. Доти Гончаренка вважали зниклим безвісти. Півмісяця тому речі воїна прибули до України. Учора Сергій привіз їх із Чернігова на батьківщину загиблого. Каже, не знав, що у діда був ще один брат. Мати мені ніколи не розказувала нічого такого, як дідусь рано умер. Фотографії сімейних, так особа, коли та висіла фотографія. Ну, може, я коли маленьким був і спрашував, хто це, я цього не пам'ятаю. Про те, що шукають родичів військовика, Сергій дізнався із соцмережі майже рік тому. Гончаренко, таке дівоче прізвище, було і в матері Сергія. Я ж кинувся, що рідний, виходить, що може бути братом мого діда Василя Матвійовича. Історик Олексій Третяк розповідає, призвали до війська Михайла Гончаренка у 20 років на війну із Фінляндією. 2 роки потому було поранення і місяць лікування у госпіталі. Після цього рядового перевели до дивізії, яка обороняла тодішній Ленінград. Там він і загинув за 2 роки до закінчення війни, каже Третяк. По знахідкам було відомо, що він загинув під час артилерійського обстрілу. Пощастило тим, що він ще відносився до тих солдатів, при яких були капсулі з особистими даними. Ті, хто загинули пізніше, то там вже видавалися чорноармійські книжечки і особливі дані туди вносились. Вони, як зазвичай, не доживають до нашого часу. Шукаючи дідового брата, віднайшов ще й 2 його сестер, розповідає Сергій. Відчуття все таке, що я розумів, що в мене одразу додавались родичі. В мене так, сім'я, ну, родичів у мене багато. І ще з цієї сторони, виходить, додавалося. Ну, кількість я не можу зараз так вам одразу сказати, але більше десятка – це двоюрідних братів тільки. Троюрідним братом Сергія виявився і його сусід. Їхні будинки за 30 метрів один від одного. Здравствуйте. Оце мій брат. Новий, старий, новий брат, троюрідний. В'ячеслав. Мій син дружить з його дочкою, і зятям, хорошо. Ну вони ж теж, я ж не знав цього. Потім сказав, я знаю, що Аня є, там дружить хорошо і всі діла. А потім я малому кажу, ну ти ж знаєш, що вона твоя родичка, виходить. Голова Дергачівської організації ветеранів Сергій Остапенко розповідає, у Другу світову війну до лав радянської армії призвали понад 12 тисяч жителів Дергачівщини. З них лише чверть повернулися додому живими. Конкретно ніхто не може сказати, яка цифра безвісти пропавших. Причини ті, які наші красноармійці воювали не тільки на території України, але і визволяли вони інші міста, села і селища нашої великої країни. За словами Остапенка, нині в районі проживають 19 ветеранів Другої світової. Найстаршому з них – 97 років. Останки Михайла Гончаренка перепоховають 8 травня на міському кладовищі, поряд із меморіалом загиблим у війні. Сергій каже, на постаменті власним коштом встановить гранітну табличку з фотографією діда. Дмитро Гребінник та Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харківщина.